Григорій Тютюник Климко стислий переказ. Розділ перший. Климко прокинувся дуже рано, через те, що відчув, як холодна осіння роса торкається до його восих ніг. Він провів ніч під скиртою сіна, тому підігнув ноги, щоб зігрітися. Він трохи піднявся, щоб побачити шлях, обіпершись на лікоть. Вдалині віднілися рожеві кридяні гори. Біля яких знаходилось місто Слов'янськ. Климко вирішив, що зігріється, коли збіжить з гори. У Слов'янську знаходилась сіль, за склянку якої можна було виміняти щось поїсте. Климко був босий, одягнений у короткі штанці та стару матроску та ще в діжурці дядька Кирила. Хлопчик почав жити з дядьком у залізничному бараці, коли осиротів. Дядько Кирило працював машиністом паровоза, тому повертався завжди неочікувано, бо ходив на роботу, коли скажуть. Дядько завжди казав Климкові, що коли той побільшає, він візьме його до себе на роботу помічником машиніста. Після роботи Кирило перевіряв домашнє завдання Клима і давав йому гостинці зі скриньки. Інколи дядько залишав хлопчика самого в бараці на ніч. Але Климко не лякався тих ночей, адже в ньому жило багато людей, які працювали на станції. І так би виріс клим серед тих ночей, якби не настали інші з вибухами та звуками гармат. Почалася війна. Однієї такої ночі дядько Кирило не повернувся додому. Снаряд влучив у тендер, і паровоз побило вугіллям. Після похорону Климка жити до себе запросила тітка Мотя, яка часто приносила дядькові чисті сорочки. Клим відмовився, бо й сам міг за себе подбати. Одного разу, коли Клим ночував у солом'яному кублі, хлопець зустрівся з чеським солдатом, який хотів набрати собі соломи і знайшов там Климка. У них відбувся короткий діалог, з якого стає зрозуміло, що хлопчик йде по сіль. А солдат боїться партизанів. Чек дав Клим плащ та пачку сухих галет. Климко перейшов через дорогу та попрямував у сторону білий гір, які віднілися в далечині. Розділ другий. Хлопчик дуже довго блукав шляхом приблизно вісім днів. Дід бочонок місцевий аптекар, дав климу на дорогу сухарів. Він виглядав, як справжній казковий дід. Бо сивина давно вже вкрила його вуса та скроні. Діти називали його бочонком через його дивовижну схожість з цим предметом. Дід був круглий і товстий, його впізнавали здалеку, по смугастих штанях та величезних жовтих черевиках. Хлопчик досить довго блукав по холоду і дуже зрадів, коли помітив димок коло лісу. Це було вже багаття. Коло якого була купка маленьких картоплин, а в самому вогнищі лежало дві чорні картоплини, якими Клим і поживився. Їжа закінчувалася, а сухарів, можливо, хватило б надовше, аби не стара бочончиха, жінка аптекаря, поклала червіві сухарі. Бочончиха завжди була жадібною, на відміну від свого чоловіка. Сухарі аж кишили білими черв'яками всередині. Климкові було важко йти, він тільки й робив, що падав від знемоги та розтирав змерзлі ноги, але згодом зрозумів, що краще йти повільно і без зупину, аніж поспішати і постійно падати. Коли хлопець перепочив біля багаття, він вирушив на пошуки і поживи і розкопав 57 картоплин, які взяв з собою. Дійшовши до пагорба, Климко помічає місто, яке було дуже схоже на його. Він трохи перепочив і пішов далі через степ. Розділ третій. У полі Климко побачив чорну копичку, яка згодом виявилася старим куренем, який став притулком на певний час. А тоді ж, коли згоріла станція у його містечку, притулком климка стала вагова кімната на шахтній сортувальні. Там він подружився із зульфатом Гареєвим, який вирізнявся фізичною силою, хоч і був невеликого зростом. У кімнаті було повно пацюків, але зульфат швидко впорався з цим. Хлопчина почав шукати усі нори та ходи бридких пацюків і напихати в них вугільного жару палицею. Через декілька днів висілок спустошили італійці, і почався голод. Усі продавали найцінніші речі за склянку солі. Інколи з'являлася підвода коней, на які бородатий чоловік привозив сіль, яку обмінював на речі селян. Коло підводи, Климко та Зульфат зустріли свою вчительку Наталю Миколаївну, яка з немовлям на руках змушена була піти зі своєї кімнати у виселок через розбої італійців. Хлопці допомогли їй обжитися на новому місці, попереносили усі речі. Немовля, вчительки хотіло молока, тому дід Зульфата відправив його в лобовку по молоко. Цей день Климко каже, що піде по сіль, прощається з ульфатом, пише записку вчительці Наталю Миколаївну, я пішов. Зульфат вам усе розкаже. Я скоро вернуся, Клим. Розділ четвертий. Климко думав, що робити. Було декілька варіантів піти напряму по сіль чи зайти ще в місто та витратити гроші, які дав дід на харчі або ще щось потрібне. Хлопчик вважав, що на базарі повно солі. Тому якщо гроші у ті часи не цінилися, то й сіль була недорожча. Климко бачить, що у місті повно жебраків та ворожок, всі намагалися заробити, як могли. Климко зустрічає швиця, який виявляється земляком хлопчика. Чоловік подарував черевики Климові, щоб легше йти, та повідомив, щоб той йшов у місто Артемівськ, у якому була сіль. А тут лише одна назва сіль, бо вона була поганої якості. Климко зажурився і вирішив вертати назад, а швець намагався втішити його і казав, що щось придумає. Несподівано на ринку почали з'являтися поліцаї і виловлювати молоденьких дівчат. Неподалік сиділа красива дівчина в яскравій хустці, і швець покликав її до себе, щоб заховати. Климко спеціально дістав плащ палатку і почав роздивлятися, затуляючи дівчину. Але поліцаї все одно помітили її та ледве не забрали, аби швець не заступився за неї. Один з поліцаїв побачив, що у чоловіка немає ніг, і вирішив помилувати їх. Дорогою, що лежала поблизу них, проходила жінка з возиком. Жінка пообіцяла дати солі климку за шльопанці від шевця. Тут вони і розійшлися, швець із дівчиною попрямували до нього. А Клим пішов за тіткою. Розділ п'ятий. Климко прокинувся і не зрозумів, що з ним сталося. Лише кликав тітку Марину. Климко вирішив встати і допомогти жінці, промести поріг, а висмакати бур'ян. Тоді прийшла тітка Марина і розповіла, що Клим лежав у гарячці майже три дні. Хлопець жахнувся. Він міг пройти за цей час доволі багато, приблизно половину дороги. Він вирішив піти сьогодні, щоб не пропав ще один день. Жінка благала його зостатися, обіцяла доглядати за ним, але Климко вирішив піти і пообіцяв повернутися до тітки згодом. Тітка Марина сказала, що знайомий може провести Климка на поїзді, тому вони почали лаштуватись у дорогу. Жінка зібрала хлопчину торбинку і налила у пляшку молока для Олі, немовляти вчительки. Потяг прямував дивно то швидко, то повільно, то несподівано зупинявся. Коли було чути німецькі балачки, то жінки замовкали, а чоловік викидав цигарку. Климко заснув у дорозі і прокинувся від гучного гуркоту дверей. У вагон зайшов німець. Він почав бити людей і викидати їх із поїзда. Клима також викинули він обтрусився і побачив напис. Станція Дебальцево. Йому залишалось пройти кілометрів шістдесят. Розділ шостий. На другий день Климко підходив до своєї станції, а раптово почулися глухі постріли у вісілку. Хлопчик побачив чоловіка, який тікав від солдат. Клим помахав йому рукою, щоб той звернув праворуч до балки. Було чутно лише чергу автоматних пострілів. Климко відчув, як щось його штовхнуло і боляче обпекло груди. Він, зойкнувши, впав, а з мішка посипалась сіль дорога. Останнє, що почув Климко, були крики Зульфата.